Дивіться далі у діловому ранку. Перша з кінця вересня сумарна виручка українських кінотеатрів не дотягнула до позначки в 30 мільйонів гривень. Дивіться в нашій рубриці «Боксофіс» та будете знати більше. І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, огляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Найдобрішого початку робочого дня бажає вам вся команда першого ділового, генеральний партнер програми компанія LostCall.net, а далі в нашому ефірі п'ятірка рейтингових новин з всесвітньої мережі інтернет від інтернет-партнеру першого ділового компанії Orion-Form. В Україні з 1 березня вперше пройде автоматична індексація пенсії, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З його слів, в минулому році середній розмір пенсії збільшився у 1,5 рази. Також підвищили пенсії для 550 тисяч військових пенсіонерів. До їх виплат додали 1476 гривень. Масовий перерахунок пенсій пройде автоматично і з березня нинішнього року така індексація буде проводитися щорічно. За 3 роки мінімальна зарплата українців зросла втричі – від 1378 до 4173 гривні, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман і підкреслив, що за час керівництва нового уряду середня зарплата також виросла 1,9 разів – з 4686 гривень до 8865 гривень. І на грудень 2018 року становила 10573 гривні. До слова, раніше Гройсман дав прогноз до середньої зарплати на 2019 рік. Згідно з його словами, розмір середньої заробітної плати по Україні буде перевершувати 10,5 тисяч гривень на місяць. «Укрзалізниця» змінила кінцевий термін подачі заявок на участь в тендерах із закупівлі 75 тисяч тонн дизпалива, свідчать дані в системі електронних закупівель «Прозоро». Так, залізничний перевізник відмовився від придбання 25 тисяч тонн дизельного палива. Також було продовжено на тиждень термін подачі заявок по 5 тендерах. Відзначається, що кожен з них передбачає закупівлю 15 тисяч тонн дизпалива. За попередніми даними, торги пройдуть 29 березня 2019 року. Кабінет міністрів має намір припинити дію угоди про створення консультативної економічної робочої комісії при Раді глав держав і глав урядів СНД. На сьогоднішньому засіданні міністри також змінять норми харчування військовослужбовців, затвердять порядок використання коштів, передбачених для здійснення заходів щодо створення експертно-кредитного агентства в Україні, та переглянуть умови оплати праці посадових осіб дипломатичної служби. Спочатку кампанії «Україна без контрабанди», яка стартувала на митниці в червні 2018 року, бюджет отримав значний приріст. На даний момент вже надійшло 53 мільярди 200 мільйонів гривень, сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, на сьогоднішній день послугами електронного кабінету користуються 9 мільйонів платників податків. Нагадаємо, в жовтні Гройсман заявляв, що середньодобові надходження від митниці перевищили 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Українська фехтувальниця Ольга Харлан розбила монітор на змаганнях в Солт-Лейк-Сіті. Але цікаво те, як вона його розбила, як це все відбулося. Загалом, відео вона вже опублікувала у себе в Інстаграмі. І, відповідно, як це відбулося? Вона невдало приземлилася після певного випаду, втратила рівновагу і розбила монітор. Я не буду говорити чим, за це за мене скаже хештег, котрий сама Ольга поставила у себе в Інстаграмі, а хештег англійською мовою лунає ось так. Iron S. І якщо ти хоч трішки знаєш англійську мову, знаю. Ти можеш перекласти це. Це я знаю. А залізна дупа. Отак вона і підписала своє відео в Інстаграмі. Я трошки ще додам, хто, можливо, не знає, хто така Ольга Харлан. Це українська фехтувальниця на шаблях. І тут я, знаєш, в цьому моменті позаздрила от саме цієї англійської мови S. І також про неї ще є інформація. Вона у 2008-му чемпіонка Олімпійських ігор, п'ятиразова чемпіонка світу, 7 разів чемпіонка Європи, просто неймовірна красуня, спортсменка. Отакі от жінки, Олександре. І ще й має саму іронію, відповідно, якщо виставляє таке відео в мережі. Так, а це найголовніше в житті. Ну, а які ще також неймовірні, цікаві, визначні події коїться в світі спорту, далі дізнаємось з нашої наступної рубрики. Дивимося.
Кількість юних гравців у футбол, які цього року позмагаються за призи щорічного турніру «Шкіряний м'яч», перевалила за 100 тисяч учасників. Про це повідомив віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко. Напередодні в ФФУ було затверджено базові терміни цих популярних змагань. У них візьмуть участь сотні команд з усіх регіонів країни. Хлопці будуть змагатися в 4 вікових групах від 10 до 14 років. Футбольний функціонер повідомив, що старт цьогорічного сезону «Шкіряного м'яча» буде дано 20 березня. Спочатку відбудуться обласні зональні турніри, які завершаться обласним фінальним матчем. Триватимуть вони до 15 травня. Всеукраїнські матчі в трьох молодих групах – U11, U12 та U13 – пройдуть в червні. А найстарші хлопці U14 розіграють медалі і кубки в серпні. Заявки на організацію проведення всеукраїнських фінальних змагань регіональні оргкомітети можуть подати в Асоціацію аматорського футболу України до 1 березня. А заявки на проведення зональних змагань можна подати не пізніше, ніж за 15 днів до початку змагань у відповідній віковій групі. Нещодавно в столиці Боснії та Герцеговини стартував Європейський юнацько-олімпійський фестиваль 2019, на якому біатлоніст збірної України Степан Кінаш завоював бронзову медаль в індивідуальній гонці. 17-річний українець влучив у 19 з 20 мішеней і показав третій результат на фініші, програвши лише 1,5 хвилини німцю Хансу Кьолеру, котрий виграв золото. Срібну нагороду отримав ще один представник Німеччини Бен'ямін Ерік Менц. Інші українські біатлоністи, на жаль, не впорались зі стрільбою. Арсен Бочок і Сергій Кришталь допустили по 5 промахів і стали 27-м і 42-м відповідно. А Максим Заровний не закрив більше мішеней, ніж усі його колеги по збірні – 12 промахів і 63-те місце. Промоутер Василя Ломаченка Боб Арум прокоментував можливий бій українця проти Теофіно Лопеса, а також розповів, чому не вдасться провести поєдинок проти Джервонте Девіса. За словами Арума, Ломаченко готовий до поєдинків з кращими боксерами. Бій з Лопесом може відбутися в кінці 2019 або ж на початку 2020 року. Стосовно Девіса, то він чудовий боєць, але він боєць Ела Хеймона, який організовує поєдинки лише між своїми боксерами. Тож забудьте про можливість боксування з ними, відповів промоутер. Нагадаємо, що Ломаченко мав зустрітися в рингу проти чемпіона IBF Річарда Комі, але потенційний суперник травмував руку. А вчора мали відбутися торги за бій проти британця Ентоні Кроли. Дослідницька компанія IDC, що займається вивченням ринку мобільних технологій, інформаційних технологій, вона продемонструвала невтішний звіт про катастрофічний стан ринку смартфонів. Чому? Тому що на 4% зменшився попит на ці смартфони цього року. І це, увага, чому невтішно? Тому що це вперше за всю історію мобільного ринку. От з тих часів, коли, знаєш, почали з'являтися ці гаджети, всі їх купували, пам'ятаєш, ще давним-давно, от з того часу ринок лише ріс. І тут мінус 4%. Але найневтішніше те, що в наступному році ще ринок буде падати, точніше в 2019 році він має ще впасти, тому що виробникам треба щось думати нове. Уже всі звикли до цих гаджетів, уже нічим покупця не вразиш, відповідно ринок буде падати, якщо щось нового не вигадають. А знаєш, в чому справа? В тому, що балована наша Галя. Я продовжу твою тему і скажу тобі, що... Це про себе, так? Я так розумів. Продовжую я тему краще розповідати, а поговоримо трошки пізніше про нашу балавану Галю. Я тобі скажу, що лідери все ж таки залишаються, це азіатські країни, де купують найбільше цих смартфонів. А от саме смартфонів лідерами за продажами, це от є, в принципі, п'ятірка. Ну, всі їх знають. Apple, Xiaomi, Oppo, Huawei. Huawei, да, і так далі. Samsung. Як же без них? Точно. Але лідером все одно залишається Китай. На нього припадає 30% з усіх країн, де от купують всі ці смартфони. І все ж таки, навіть в Китаї вже 2018 року на 30% впали продажі. Як все це вплине на акції всіх цих компаній, оце теж також цікаво дізнатися, що зараз ми подивимось. Фондові індекси Азії не показали єдиної динаміки за підсумками торгів у середу. Інвестори чекають новин про переговори США і Китаю. При цьому ринок акцій материнкового Китаю виріс до максимуму за місяць. В ході торгів в середу європейські фондові індекси ростуть на оптимізмі. Щодо американо-китайських торговельних переговорів, які пройдуть 14-15 лютого в Пекіні. Зокрема, ринок позитивно сприйняв слова президента США Дональда Трампа про можливість перенести крайній термін для досягнення угоди між країнами. Фондовий ринок України залишився майже незмінним після вчорашнього росту. Індекс PFTS додав лише 0,4%.
Американські фондові індекси ростуть у середу. Останнім часом американський президент неодноразово заявляв про прогрес в переговорах з Китаєм в торгівлі і говорив, що майбутня угода, якщо буде укладена, стане наймасштабнішою в історії. Діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostConNet. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального пояса – це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Дивимось. Про життя 50-річної співачки Селін Діон знімуть фільм. Він буде розповідати про історію її співочої кар'єри з 1960 року. Відповідно, фільм буде називатися «Сила любові». До речі, щось мені нагадує, хтось в Україні також знімав певний фільм з подібною назвою. Ну то, бачите, Селін Діон сплагіатила вперше українку. Відповідно, в цьому фільмі буде розповідатися не лише про її кар'єру як співачки, а й про стосунки з чоловіком, котрий в 16-му році помер після боротьби з раком. Ну, я думаю, що буде такий повчальний, важливий фільм для всіх поціновувачів її творчості. Так, а бюджет знаєш, який закладено на цю роботу? Скільки? 23 мільйони євро. Немало. І почнеться він вже восени виробництво цього прекрасного фільму. І це той випадок, коли розумно використовуються кошти. А як же тратять інші відомі та знамениті свої гроші? Давайте далі дізнаємось з нашої наступної рубрики «Зіркові гроші». Співзасновник Tesla і SpaceX Елон Маск, який, до речі, 54-й в списку мільярдерів Forbes, вирішив розлучитися зі своїм контрольованим технологіями будинком в Брентвуді, штат Каліфорнія, на користь кількох інших об'єктів нерухомості, якими він володіє в Лос-Анджелесі. Цей будинок нагадує незграбний дизайн космічного корабля. Маск і колишня дружина та Лула Райлі придбали будинок у 2014 році за 3 мільйони 695 тисяч доларів і тепер продають його за 4 мільйони 449 тисяч доларів. Відома американська співачка Тейлор Свіфт застрахувала свої ноги на 40 мільйонів доларів. Саме таку суму дівчина отримує від страхової компанії у випадку отримання травми під час виступу. Як повідомили інсайдери, зірка не очікувала, що її ноги так дорого коштують. Співачка думала, що її ноги оцінять максимум мільйон доларів. Але страхова компанія, до якої звернулася зірка, оцінила їх у 40 мільйонів. Відзначимо, це не перший випадок, коли знаменитості страхують свої частини тіла. Наприклад, Девід Бекхем і Кріштіану Роналду теж застрахували свої ноги. Дженніфер Лопес і Кім Кардаш'ян – сідниці, а Джулія Робертс – посмішку. За життям Кім Кардаш'ян спостерігають мільйони шанувальників з різних країн світу. В спортзалі, на світських заходах, на обкладинках глянці у Кардаш'ян завжди ретельно вибирає вбрання, макіяж та зачіски, щоб її образи були стильними і запам'ятовувалися. Кані Уест створив гарячий образ для Кім Кардаш'ян. Ось як треба любити дружину. Це золота сукня, і світська левиця зізналася, що мріє вийти в ній у світ. Діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostConNet. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального пояса – це Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Дивимось. Стрільці, вигідні на перший погляд контракти можуть виявитися занадто обтяжливими. Послухайте внутрішній голос і вийдете переможцем. Козороги, вам на роботу? Ретельно перевірте, чи все ви взяли. Ваша втома може дати про себе знати у вигляді забузькуватості і неуважності. Водолії, ваші зусилля не можуть бути непомічені і не заохочені з боку керівництва. Так що хоч в коржик розбийтесь, але продемонструйте, що у вас є за що хвалити. Риби, якщо вам сьогодні запропонують нову справу, то обов'язково потрібно погоджуватися. Це принесе успіх в подальшому. У світовому кінопрокаті встановлено новий рекорд. Загалом сукупність усіх зборів від голівудських фільмів склала 42 мільярди доларів, що на 3% більше, ніж за той же період минулого року. Такі ж рекорди було встановлено, наприклад, на північноамериканському ринку. Там 12 мільярдів доларів було зібрано. І загалом міжнародний ринок також склав свій рекорд – 22 мільярди доларів за сукупними зборами.
Ти знаєш, ну я тобі скажу, що рекордні перегляди стрічок світових, домашніх, звісно, вони створені різними підрозділами компанії Walt Disney. Угу. І, до речі, я тобі зараз скажу таку інформацію, що «Месники 3», вони зібрали 2 мільярди доларів. Марвел, да. Марвел працює. Так, так. А «Чорна пантера» майже 1,5 мільярда доларів. Ті самі Марвел, Walt Disney, так. Бачиш? Але це вподобання все ж таки іноземних глядачів. А от що наші українські полюбляли цього тижня, далі в нашому бокс-офісі. Дивимося. Вперше з кінця вересня сумарна виручка українських кінотеатрів не дотягнула до позначки в 30 мільйонів гривень. Обидві головні прем'єри показали досить пересічні результати, що дозволило зберегти лідерство «Смертельному лабіринту». Подробиці дивимось в рубриці «Бокс-офіс». Втративши всього лише 39% дебютної каси, гібрид трилера і хорора заробив 6 мільйонів 270 тисяч гривень в другий вікенд і зберіг позицію лідерства. Валові касові збори склали 19 мільйонів 630 тисяч гривень за 11 днів. Для скромного малобюджетного проєкту це виразно великий успіх. Друге місце зайняв дебютант прокату анімаційна стрічка «Лего Фільм 2» і взяла на старті 5 мільйонів 520 тисяч гривень. Результат першої частини у 2014 році перевершено на 266% по зборах і на 86% по проданим квиткам. Лише 3 мільйони 600 тисяч гривень змогла зібрати на старті історична драма «Крути 1918» і посіла третю сходинку. Бюджет одного з найдорожчих українських фільмів останніх років склав 52 мільйони гривень. Половину цієї суми дало Держкіно. Художній фільм режисера Олексія Шапарєва заснований на реальній історії бою на залізничній станції «Крути» взимку 1918 року. Хорошу стійкість в прокаті продовжує демонструвати «Родина за хвилиною», посідає четверту сходинку. У третій уікенд показів комедія записала на свій рахунок 2 мільйони 580 тисяч гривень при 47% падінні касових зборів. Сумарна виручка склала 17 мільйонів 610 тисяч гривень після 18 днів прокату. Відбувшись відносно невеликою 43-процентною втратою коштів, п'ятою стала комедія «Зустріч однокласників». Ремейк датського хіта заробив 2 мільйони гривень в другий вікенд і 6 мільйонів 640 тисяч гривень за 11 днів прокату. Ірландський Ryanair, найбільший лоукостер в Європі, опублікував квартальний звіт, так, про свої, на жаль, збитки. Це третій квартальний звіт минулого року. Загалом компанія понесла збитки, в першу чергу, через зниження вартості квитків узимку, заявляють у компанії. Якщо говорити про 2017 рік, то за період листопад-грудень компанія заробила 105 мільйонів євро. То у 2018 році за цей же період компанія втратила, здається, біля 20 мільйонів євро. При тому всьому, що все-таки було перевезено достатня кількість пасажирів, але вартість квитків була знижена на 6%, і це й послугувало, певно, цими збитками. Ну, а загалом треба сказати, що пасажиропотік складає завжди, кожного року цієї компанії 96%, що майже 100%, тобто майже всі літаки заповнені. Ну, а я тобі скажу, Олександре, що не такі вже в них і погані справи, якщо підрахувати всі прибутки за їх фінансові роки, наприклад. Їх січневий прогноз так за 2019 рік, і, до речі, цей фінансовий рік закінчується 31 березня, він так і буде таким, як вони прогнозували, десь 1 мільярд євро, трошечки плюс, 1,1 десь так. А минулого року 1,5 мільярда євро вони заробили. Ну, то заробляють, що? Все нормально. Возять, так, заробляють, нам добре, їм хороше. Да. В принципі, я б не сказав, що такі кепські справи в цій компанії. Як у Ілона Маска, наприклад. Не якому треба заробляти. Бо мені дуже подобається Ілон Маск. І це тільки, ну, такі справи в цій компанії. А от що коїться в інших компаніях в світі, можливо, там ще якісь гірші, або навпаки кращі справи. Тож давайте подивимось і дізнаємось. Авіапростір над Бельгією паралізовано. 22-ї вечора за місцевим часом заборонено польоти на висоті менше 8 тисяч метрів. Це не поширюється на урядові військові рейси та польоти надзвичайних служб. Через загальнонаціональний страйк у всій країні закрито аеропорти. Скасовано понад 600 рейсів. Вчасно не змогли вилетіти чи дістатися місця призначення понад 60 тисяч пасажирів.
Одна доба такого страйку може коштувати авіаційній галузі до 13 мільйонів євро. Окрім літаків, не працює громадський транспорт. Так, у Брюсселі функціонує лише одна з чотирьох гілок столичного метро. Закрито школи, пошту, магазини, торговельні центри та інші державні установи. Акцію непокори скликали одразу три профспілки. Вимагають підвищення заробітної плати. Найдорожче у світі чорний шоколад виготовляють в Еквадорі. Його їдять спеціальними дерев'яними щипцями, щоб запах рук не перебив ароматів. А пакують у коробки з іспанського в'яза. За 50 грамів такого смаколика доведеться викласти до $500. А все тому, що їх виготовляють із рідкісного сорту какао-бобів під назвою «Насіональ». У 18 та 19 столітті їх тут було досхочу. Та вже на початку 20-го дерева вразила епідемія. Тривалий час цей вид вважали таким, що вимер. І лише нещодавно біологи встановили – боби «Насіональ» вижили. Це підтвердили аналізи ДНК. За рік одне дерево дає до 60 плодів. Обсяги випуску дуже обмежені. Найбільше делікатес купують США, Велика Британія та Німеччина. Всі автомобілі світу обладнають системами екстреного гальмування. Про таке домовились на засіданні профільного комітету ООН у Японії. Механізми встановлять на всі легкові машини та малотоннажний комерційний транспорт. Система має спрацьовувати на швидкості до 60 км за годину. Проєкт підтримали 40 країн світу та Євросоюз. У них це правило буде обов'язковим, щойно документ офіційно затвердять. Це станеться на найближчій сесії ООН у червні. Японія планує запустити в себе нову норму вже з наступного року. У Євросоюзі планують це здійснити до 2022-го. Доброго та ділового ранку усім вам, шановні друзі. Анна Козлова та Олександр Шадров сьогодні разом з вами починали цей день. Так, дуже дякуємо, що ви були з нами, що ви слухали, дивилися наш діловий раночок. Ми дуже намагалися підвищити вам настрій, розказати вам таку інформацію, яку ви більше не почуєте ніде. Сподіваємось, що в нас все це вийшло. Отже, дуже вам ще раз дякуємо, гарного настрою вам продовж усього дня бажаємо ми. І багатійте легально. Щасти вам!